Почувається добре, але трохи постарів після 100 років. Став гірше чути та трохи заслаб. Так каже про свого чоловіка Степана Альбіновича пані Маргарита. Тим часом у свої 102 пан Степан дасть фору багатьом, хто молодший від нього, на кілька десятиліть. Про історію знайомства з чоловіком жінка добре пам'ятає і через 61 рік. Я його лише тільки знала, що він у тисі живе. Ми не знали один другого. Не, він мав уже 41 рік, а я мала 32. Ну, та прийшла я з роботи. Та й там сиділа одна бабка у нас, а це його мама була, десь сестру свою. Прийшли до мене. Не знаю, як вам сказати, ну, сватиться, як тут договоритися. Ти мій тато зразу сказав, що йо-йо-йо, та правда, правда, найбудено, та й найбудено. І так, що ми це побрали. Особливих церемоній тоді не було, тим не менше весільний день згадують і досі. Розписалися все двоє, та й так пішли все розвінчити. Та й що? Тільки було всього. Пан Степан та пані Маргарита виховали трьох дітей. Працювали важко, аби сину та донькам дати гарну освіту та вивести їх у люди. Зізнаються, життя було нелегким. Чого могла, робила копійку, аби якось було. Що двоє робили. Він сіно за нас завозив, він сіно там зробив, сіно завозив, бо коли ми сюди прийшли жити, сіно завозив. Що міг, то все пропомагав, правда, що допомагав. Він добрий господар був. Іменинник усе життя працював у лісі. Можливо, у цьому і є секрет його довголіття. А може, це життя у мирі та злагоді з оточуючими та рідними людьми. Ми прожили доста добре. Не сварилися. Якщо між нами було, то моркнулися одна другому і все. Нічого не, такого не було. Прожили смо добре. Степан Мачик народився ще за часів Першої світової. Минуле століття та всі його випробування пройшли крізь долю подружжя. Та й як би не було, у 102 пан Степан та 93-річна пані Маргарита щасливі разом. Та й тепер видите. З нагоди 102-ї річниці, яку днями відзначив ясінянський довгожитель, іменинника вітали рідні та близькі. Долучився до вітань народний депутат України Василь Потьовка. Від його імені Степану Мачику передали вітальну листівку та цінний подарунок – сучасний холодильник. Пане Дмитровичу, дозвольте привітати вас від народного депутата України Василя Васильовича Потьовки. Щастя, благополуччя, родинного тепла, затишку. І щоб ви вас завжди окружали такі прекрасні люди. Ваша родина. Щастиво всюди. До слова, серед майже двох десятків довгожителів, яким на Закарпатті 100 і більше років, найбільше тих, хто живе у гірських районах.